Питання віку турбує цивілізацію дуже багато років. Дуже багато років ми займаємося цим питанням в нашому інституті. Як жити довго, що робити для подовження життя, що робити для якісного життя. І цим ми займаємося професійно. Вік – це просто цифра в паспорті. Вік може бути біологічний, вище за паспортний або нижче за паспортний. Старіння відбувається гетерохронно, тобто в різний час, гетеротопно, тобто в різних місцях, гетерокінетично, тобто з різної швидкості, і навіть гетерокатефтенно. Організм – це система, і старіє вона як система. Є генетичний код, як ми кажемо, але є фактори, які сприяють, щоб це все реалізовувало в життя, і фактори, які не сприяють цьому. І за останні 30 років абсолютно ми помітили тенденцію, що свідоміше наші пересічні українці стали ставитися до свого здоров'я. Ви знаєте, вік, то цифри у паспорті. Тільки від мене залежить це. Якщо я буду так жити, як зараз, то я буду жити і до 100 років, і більше. В 36-му році почались арешти генетиків. А мої батьки і мама, і тато були генетики. І мама вмовила батька тікати до Якутії. Батькові книжки по всіх бібліотеках спалені були. Бабуся встигла оцю книжечку заховати за пазуху. І вона лишилась у мене як згадка. Воно таке було жахіття. І в Якутії я на коньках, на лижах каталась. З маличку, з 3 років. І коли я приїхала до Києва, випадково я познайомилася з тренером, і він мене привів на гірські лижі. І я в перший же рік спробувала, і в перший рік виграла першість. Оце кубки у мене з гірських лиж. Це видно. Отой кубок з гірських лиж, отой кубок з гірських лиж. У Славському швидкісний спуск був через канаву, а по правилах змагань треба було дуже широкий місток робити. А у нас економіка повинна бути економною, був лозунг. Вони скоротили, заробили маленький. А випав туман, і я повз це в канаву. Я відчула різкий біль у хребті. Лікарі після травми сказали, що йде прогресуюча нерухомість. І я не могла уявити собі життя, коли я буду лежати прикута до ліжка. І у мене був момент, коли я підійшла, подивилась, і мені захотілося стрибнути з 6-го поверху. І в той момент син. І я відійшла. Я тоді перелопатила всю літературу, почала працювати з собою. Важко було. Я губи кусала до крові, щоб взяти біль з хребта, бо я дуже хотіла жити, а не існувати. І я переборола. Я змогла. І за 1,5 року я почала рухатись. І через деякий час я стала знову на гірські лижі. І я виступала знову на змаганнях. Я зрозуміла, що то моя місія – навчати людей бути здоровими. І я написала першу книжку. В цій книжці у мене є розділи і по грижах хребта. Ці рекомендації, коли людина має себе коврик і сама може себе впорядкувати, привести так, як я привела себе до тями. І якщо я в 30 з чимось років не годна була ходити, то в 90 років я танцюю, граю в теніс, виступаю, я живу повним життям.
І я мушу донести до людей, що їх здоров'я, їх життя і радість життя в них самих. Це наш спорт. Ми тренуємось тут 3 на тиждень. Я грала в преферанс з моїми колегами, і вони сказали, давай в гідропарки пограємо. Давай. Ми тільки там в теніс граємо, а потім будемо грати. Я прийшла і подивилася, як вони грають. Мені так сподобалось. Після того я почала тренування. 60 років всього. Просипаєшся і думаєш, Боже, спати хочу, не хочу нікуди йти. А потім знаєш, що тебе чекають. А коли приходиш, починаєш грати і думаєш, Боже, яке щастя, що я перемогла. Найбільша перемога – це над самою собою. Треба просто жити, любити життя. Фізичне навантаження мають бути помірні, інтервальні тренування, і у нас це було показано. Якщо тренування-відпочинок, організм буде включати всі свої компенсаторні механізми, які є. І це також буде сприяти покращенню життя. Мене дивує, молодь мають мало часу, а як мають час, сидять. Старі сидять на лавочках. Я цього не розумію. Я довго сидіти на місці не можу. І той час, коли можу рухатись, я рухаюсь. І рух – то є життя. Оцей рух дозволяє нам зміцнювати суглоби кістцеві, локтєві і плече. Українці можуть жити довго. Мені 91 рік. І я знаю багато людей, які живуть. Ми можемо жити довго. Тільки треба знати, як то робити. І от ми навчаємо цьому, як жити довго і не хворіти. Так, продовжуємо. Так, і видих до останнього. Перша була зустріч 8 років назад. Чую, жіночка щось розказує, у тебе коліно болить, нема проблем. А то, що шия теж. Я підійшов, думаю, послухай, що вона далі буде казати, що це за людина. Коли вже вона сказала, мені 84 роки, а я бачу, що їй 70, тому що фігура, статура, дикція, вся ця оця поведінка така впевнена. Я вже не втримався, я говорю, скільки вам? А ну ось 4, да вам 70 не даш. Вона, от і хорошо. Думаю, ну добре. Підхід до здоров'я має бути комплексний. Долоні мають біологічні активні точки. І оце ми набираємося енергії, а потім працюємо далі. Справа у тому, що дуже добре, що ви приходите. Но моя мрія, і допоможіть мені цю мрію, щоб наші українці жили довго. Мрія моя, щоб по всій Україні отакі осередки були, отакі усміхнені, гарні дівчата і хлопці, і здорові, і жили довго. Жити до 100 – то не є так багато. І українці повинні жити. Ми повинні дожити до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всі разом до перемоги! Вже якраз достигли гарно і вже можна обривати їх потрошки. Ось. Тут є ще донизу пішли гіляки, бачите, так само. Я ставлю драбину з того боку і обриваю. От. Ну, така висота велика. Бачите, треба зверху. О.
Я пам'ятаю ще свої дитячі роки, що батьки були мої дуже такі працьовиті, енергійні. Ну і практично ніколи не хворіли. Мали якісь такі задатки. От мама була теж на городах весь час працювала, вирощувала різні овочі, фрукти, все. Батько був ковалем, теж таким міцним, енергійним. Я навіть ходив до нього до кузні, допомагав йому там роздувати той вогонь. Все. Я Табачук Микола Миколайович. Мені вже 84-й рік, і я планую ще прожити хоч до 100 років з таким натхненням, з такою бадьорістю. І батьки завжди мене залучали до різних таких нагородів, кромпи, пагати. Коли вже був дорослішим, теж я весь час любив лижі, от кататися на лижах, енергійним, бігати там по лісах. Потім поступив в інститут після армії зразу в Кременець. Ну і потім став вчителем. Ага, добре. Це на кому боржовик? І тоді 4 рази. А чому 4 рази ви варені? Як ти думаєш? Я працюю вже 56 років вчителем. Ну і діти кажуть, Микола Миколаївич, ви ще нас повчите на другий рік. Ми маємо 9 клас вже ходити, будемо ходити. Я кажу, постараюся ще на другий рік попрацювати. А може хоч до 90-ка попрацюєте ще. О, 9, перший. Значить, тут по 2 бали. Значить, ти маєш 2 бали, ти маєш 1. І вони бачать, що то є цікаво. Значить, як лампочку скрутити, як поремонтувати там якийсь прилад електричний і так далі. Це все я їм показую. І, мабуть, кажуть, що вони в житті це пригодиться їм. То я їм кажу дітям, дивіться, якщо спортсмен, от штангіст, не буде займатися штангою, він буде спортсменом? Ні, не буде. Якщо він бігун не буде бігати, не буде. Якщо він не буде тренувати пам'ять з задачами, вивчати, вчити, повторяти весь час, ваш мозок буде розвиватися. А так він просто каже, там на одному рівні сидить і він не розвивається. І я за літо наїжджаю десь 3000 кілометрів, 3500. От. Велосипед дає заряд, розумієте, серце починає працювати нормально, тиск нормальний. У мене тиск 125, 130 на 70. Значить, пусть в мене 60 весь час, я скільки от міряю. Я рано приїжджаю, там 6-7 година, я вже виїжджаю з дому, приїжджаюся на 7-8. Я взявся за роботу, там то зробив, там скусив, там то. Ну, прийшов, там перекусив 20 хвилин, півгодини і знову до роботи. Мозок і серце – це вісь. Навіть є такий підхід, як кардіоневрологічний. Серце і мозок – що головніше? І серце, і мозок. Не можна відокремити одне від одного. Кров качається серцем, мозок дає імпульси. Мозок генерує імпульси, кров перекачується серцем. Що первинно, що вторинно, в медицині на це питання взагалі немає відповіді. Ціле літо тут як є, я тільки в шортиках і босиком ходжу по грудках, по всьому тому. Значить, масажируються ноги, підошви, якраз це є здоров'я. І бачу, така енергія в мене є. От, я харчуюся в основному з літом, ціле літо салати свої, все. Так, я ніколи, бачите, не маю ні насморки, нічого. Це, мабуть, моржування дає мені. Все тіло пашить, вогнем, горить ноги, теж не холодно. І так, а потім, коли я одягаюся, то ніби в мене там 20 гірчичників стоїть на плечах. Все пашить, горить. Все. Я купаюся 35 років вже. Ще ніколи не хворів ні грипами, ні насморками. От. І завжди бадьорий, здоровий і
такий активний. Часом мені кажуть, вам Микола Миколаївич ніби 40 років. Пан Микола Табачук займається дуже давно. Він такий один з активних наших членів клубу. Значить, з нього беремо приклад, тому що такий він потужний, енергетично і показує гарні досягнення в нашому загартуванні. Те, що він маржує прекрасно, індивідуально. Слава Богу, що у нього це все фізіологічно, все нормально, але завжди кажу розумні межі і розумні якісь кордони. Це все дуже корисно для здоров'я. Будь-які заходи немедикаментозні, від яких людина отримує позитивні емоції, покращення загального стану – це дуже супер. Поети не мають старіти ні душею, і навіть тілом. Поети неначе дорослі діти, і серцем, що вічно горіло. Поети до смерті люблять, до ран у серцях пробитих, без цього вони загублять саму свою здатність жити. Поети не повинні старіти, та ніколи цьому не вдається. Поети неначе маленькі діти, із серцем, що вічно б'ється. Зібрав вже їх десь 200 більше штук, віршів. І я тоді думаю, чекай, може я видам якусь збірку. Є і про любов, про жінок, гарні вірші такі, про подорожі, і про життя багато віршів є. Тому що я відчуваю себе так душевно і фізично, ніби так на років 50. Я хочу дуже багато взяти від того життя, розумієте? Молоді, здається, значить, і на старості, тому що як людина себе відчуває в душі молодою, я так і пишу вірші, що я себе відчуваю завжди молодим. І, мабуть, воно дає мені таке натхнення і бажання далі продовжувати в такому дусі. Що ти віддача від тебе була, що ти є прикладом. І оці люди займаються фізичними тренуваннями, що бігають, що плавають в холодній воді, вони дають фізичне навантаження. І вони відтерміновують втрату м'язової маси. А це знов протекція віку. І запобіжник на вік-залежні захворювання. Добрий день. Добрий день, бо це ми з вами побачились. Та йдемо, як ви ще не велосипедик. Так це ви до нас їдете на волонтерство чи що? Та сьогодні волонтерство вихідний, Ніколаївна. Придумали. Думаю, трошки там у городі щось треба поробити. Ну як ви себе чувствуєте? А нормально, Ніколаївна. Яка була, така є. Та я не змінялася. Правильно. Любов Миронівну я вже знаю дуже давно. Її сини ходили до нас у школу, і вона завжди була така оптимістка. Це настільки харизматична людина, настільки така бойова людина. Вона є прикладом для багатьох із нас. Як тільки почалася війна, за фірмі кажу, що Віра, вдруг не прийде доярка, бо молоді виїжджали, нікому буде доїти корову, скажеш, прийдемо подоїмо. Це ось у Харкові це команда України. Оце в нас доярок. Це ми доїли корову. І з кумою вдвох подоїли коров. І оце у сараї туди, у молочар, звезли молоко. І я тільки виїхала із сарая, із того, і впала. Росія кинула бомбу. Подоїла одна, а то ми тут цю сторону доїли коров із кумою. Сюди воно впало, розбило телятник, тут такі були. Ну і волною так у двері. Вибухова, я вважаю, правильно кажу, чи ні, вибухова волна у двері, чорний дим. Зразу почала перевіряти себе, чи де що в мене повредилося. Потім нога не слухалась мене.
ось педаль і ось моя нога. І якраз мене в косточку вдарило. Це був березень 22-го року. Я бачу, ножка вже синя, там уламкове поранення. Я розумію, що її треба вже вести. Хірург черговий київський каже, бо вона померла в Куликівці. Почався сепсис, і він каже, щоб врятувати життя, будемо ампутувати. Ви доярка? Я кажу, ну слухайте, я 25 років назад була доярка, і з часу все, я на пенсії. Просто кажу, таке совпадіння вийшло, пішли спасати корову. Я вас заберу. Куди ти мене забереш? У Київ. Тоді Славко казав, ми вас вилькаємо, ще будете танцювати. Підходить цей молодий врач, я буду казати. Кажу, слухай, ти должен сповнити моє желання. Яке? Як я должна з тобою потанцювати? Це 5 днів після ампутації. Він підходить до мене до кроваті, я встаю, отак ось. Нема ж у мене кульчашка, і я тоді отак. Хоп-хоп-хоп-хоп. І мислено кажу, Славка, ти захотів, щоб я танцювала? Я буду, Славка, танцювати. О, будеш гордитися цією бабою. Я не здамся без бою. Я постійно з австрійської лікарні був на зв'язку, і вони мені розповідали, що там бабуся неймовірна, тут всі в захопленні, вона танцює. Там у неї було тренування, і лікарі, там були з ногами хлопці, і каже, 100 раз присідаємо. І бабуся наша бере і присідає 100 раз там. Ну, всіх це здивувало. Вона дійсно така незламна. Учив тренер падати, треба було через голову кувиркатися. Я думаю, Господи, рятуй мою душу. 74 роки тобі це вже через голову кувиркатися. А я йому кажу, я, а він каже, я. Кувиркалась, де ж ти ділишся? Коли вже виписали і все, а прийшов обход ці лікарі. Що ви хочете сказати? Ну що я вам думаю буду казати? А я їм сказала, в знак благодарності я вам станцюю. Тому це їду сюди. І потім ось із скамейки. Оп! Нічого не зробила. Так. Тут воно трошки мені жмендики отако. І потім отак. Раз, два, 8 раз так татеє, і потім це. Ми в зоні війни. Це один з факторів, який пришвидшує старіння. Є тривожно-депресивні стани, і соматизація тривожно-депресивних станів в подальшому також може впливати на збільшення біологічного віку наших пересічних громадян. Тобто людина має зараз не лише вистояти і вижити, а вистояти і вижити здоровою людиною і в подальшому відбудовувати нашу Україну повністю у здоровому стані. Кулики, бігом сюди! Давай! Тю-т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 ю. Ось Ліза моя прийшла. Ліза – моя маркіза. Так, проходьте, а я закрию, щоб сюди не залетіли кури, бо тоді будемо бігати по чужих городах. Йдемо. Ну що ти, лізуня, моя ти лізуха. А це ось картошечка сходить, ну трошки вона підмерзла. О.
А тут так, оп, горох. Вона постійно передає нам яєчка, там, курочку. От з протезом треба було ще взимку поміняти. Вона каже, ні, Славка, я повинна посіяти город. Зораю посію город, тоді приїду за новим протезом. І це зараз моя, можна сказати, рідна бабуся. Я кажу, так, каже Славка, як ти мені подарунки возив, я мовчала. А тепер бери і вези, бо тепер ти мовчи. Покойного сина альбом. О, це чоловік покойний, це їхній батько. Альбом дитинства. Це тут такі. Це моя внучка. Вони у Києві, я їх возила на екскурсію. Це я, дочка моя, внучка. А це вони на скамейці сидять, дочка і внука. О. 3 внуків, і 1 правнук. О. Внуки вже взрослі, а у Чернігові внучка в 5 клас кончає. Оце. Редячка з мого города і вгощаю молодіж. Недавно вирвала утром. Це ж не то, що вирветься, да поки довезеться, да. А то ж із города. Все свіженьке, як то кажуть. Так, і собственне производство. Прошу. Дякую. Слухайте, вибачте, але я вже можу попробувати. Слухайте, Крутяк. я тут я. Смачно. Так. Я тільки одно діти хочу, більш нічого не хочу, щоб кончилась війна. Щоб не плакали батьки за своїми синами і дочками. Щоб діти росли не сиротами, і з батьками, і з мамами, і з дідусями, і з бабусями. Я тільки це хочу. І щоб хто в такій ситуації побув, щоб не згиналися. По-перше, каже, що оптимісти живуть довше. Це доведений науковий факт. Людина, яка оптимістично налаштована, вона позитивна, навколо неї створює ще позитивне середовище, будь-який негатив нейтралізується. Що я готую їсти. Тут є 5 в цій хаті. Я, жінка, син, невістка і внучка. Тут 2 корови фактично є, порося є. Кілько, 6 курей, 2 собаки, кіт. Ось вже 50 років, як нашому шлюбу разом з чоловіком. Я не раз чоловік каже, не повірю, що десь там чи в газеті пишуть. 50 років прожили, ні разу не посварились. Ви що? Де то можна не посваритися, як він хоче одне, а ти друге. Але якщо ти розумно поступишся, чи чоловікові, чи чоловік тому, то воно йде якось, знаєте, злагоджено. А якщо ти хочеш, колись мені бабця казала по лінії батьковій, коли ви посварилися, ніколи не лягай окремо від чоловіка. Ніч то все скрасить. І я цю науку собі взяла на озброєння. А ще він один. Попробуй поділити одного сина і на маму, і на жінку. Треба бути дуже розумному, такому, знаєте, розміреному. Так, йдемо доїти корову. Ага, ти прийшла. Чорнуся. Чорнушка. Варто би було, би ти не виходила, знаєш. Зайшла туди. Або йди трошки там десь ото. Так, це наша лисунка.
така дуже боязлива коровка, але вона господиню слухає, дає молочко. Ви знаєте, що є натуральне, що то є, нічого там такого немає. Хімічного, як я кажу. Бо то інколи аж боїшся, не знаєш, що, чи то можна то випити, чи з'їсти, що воно не винно. А як ти зробив це своїми руками, чи на городі, чи в стайні, чи ту виростив корівку, чи он то сіно, я йому кажу, ну старий, кивайся. А він каже, я не старий, я юний. Юнак похилого віку вже. Не те покоління вже. Покоління не ті роки, ви знаєте, ви бачите, в якому русі. А прабабця колись казала таку річ. Рано встали, Богу помолилися, тихо, спокійно. Дідя йде до хліва давати худобі їсти, і поки дідя кутається в стайні, ніхто не сміє сісти за стіл, навіть маленькі дітки, мама кутається в хаті, діточок всіх підняли на ноги до молитви. Рух. Ти працюєш по господарству, ти працюєш на роботі, ти біжиш у неділю до церкви, співаєш у хорі, він побіг до школи на 9, а я вже на 10 до гаражної, бо хтось там захотів, щоб суто пані Василина розказала їм екскурсію про це все живе, що тут є. Тут є родина, яка збереглася, що мала 24 дітей, всього-навсього вижило 7. Наша прабабця мала 13 дітей, вижило 7. І я вже вам казала, вона, що не могли ті діти вижити, тому що були важкі умови, не було лікарів. І вся праця, і отака кількість дітей падала на плечі однієї жінки. І оце роги баранячі, це наша праця, друзі, що ми займалися вівчарством. І тому такі гражди, огорожі, гуцульські фортеці, і будувалися, бо Гуцульщина – це край вівчарства, а там, де були вівці, там були вовки. Тут жила прабабця колись мого чоловіка. Я тут в невістках стараюся це все зберегти, пропагувати і доказувати в світ те, що гуцули найбільше, цей регіон, найбільше зберіг своє. Одяг, звичаї, обряди, легенди, перекази, співанки гуцульські і все інше. Тут Параджану в 63-64 році відтворив у фільмі «Тіло забутих предків» всі ці наші обряди, звичаї, по твору Коцюбинського «Тіні забутих предків». Це є родина Гнатюка, як тут, у Криворівні. Вони тут відпочивали. І працювали, звичайно. Уявіть собі, Гнатюк, він дуже багато фольклором займався. Він багато зібрав і пісень, і переказів, і легенду, всякого. Запрошував сюди всю еліту, не тільки Коцюбинського, першого Франка. Ну, трошки чоловіче, давай почаюємо, то ти щось запрацювався дуже. Ось. Трошки вип'ємо чаю, ти перепочинеш, а то ти вже у тих паперах геть запутався. Ой, то було колись не так. Приходилося дуже часто і нам обом працювати, бо чоловік зауч, а я простий вчитель. 49,5, а чоловік уже 53 і ще працює заучим. Чоловік із інституту прийшов, а я зі школи. Так ми зустрілися там, у Кривополі, це наше місце праці. І там одне одного сподобали. Ну, я ще дівче молоде, а він вже з інституту. Ми йдемо до клубу, то колись таке було, що кіно, а після кіно танці. А він не лишається.
А я собі думаю, знаєте, стидаюся його спитатися, чому він не лишається. Думаю, може, у нього хтось помер, а я його таке спитаю, знаєте, якось недобре. А де я знаю, що цей інститут закінчив, а він вміє танцювати, тому і не лишається. А я така була до танцю, до співу, Боже, аж п'яти сверблять. Він пише, збирає матеріали, я йому коригую це. Хоче передати, зібрати все те, щоб люди знали свою історію села, роду. Позбирав дуже багато років, тут вийшло на це. Випитував у людей. А пам'ятаєш, як ми співали? І йдемо собі по вулицях та й співаємо. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Та файно тут були роки такі молоді, дуже Ми файні. молоді були, і файні були. Треба зійтися по любові. Треба випробування, щоб воно пройшло певним часом. Тоді вже можна... Я так слухала, що він каже, що я зрозуміла, дійсно він кохав, та й тому ми поженились. Як кажуть, як нема сварки, нема господарки. Не думайте, що то 50 років ми прожили, та й ні разу не посварились. Тільки отако сиділи так, і сиділи, любувалися, знаєте. А бували і такі якісь переріки, але якщо ти любиш, поважаєш одне одного, не ставиш себе вище там, ти хтось, а я ніщо, або навпаки, то воно стимулює, дає. Ось ми юні, у свої 70 рухаємося, працюємо, читаємо, розказуємо, пропагуємо своє рідне. Це можливо. І навіть не до 100, а 110, 115 теж можливо. Коли вона досить раціонально харчується. Нема переїдань, нема якихось таких звичок, правильний емоційний настрій. Дуже важливо, але я ставлю її на третє місце, це фізичні навантаження, рухова активність. Вона у кожному індивідуальна, але вона має бути обов'язкова. Життя дається один раз. Його треба якось так прожити, щоб було цікаво його потім згадати на старість років. Людина у Русі в постійному пошуку, вона виглядає зовсім інакше. І вже як нам 70 чи йому більше, нам здається, що ми ще молоді. Упав, встань, обтрусись і далі йди. Не згибайся, не згибайся. Я буду жити, я не здамся. Секрет мого довголіття. По-перше, я люблю життя. По-друге, я люблю допомагати людям. По-третє, обов'язково треба мати якусь мету в житті. Українці нічим не відрізняються від інших людей, які можуть жити 150 років. Відрізняються лише тим, що у нас більше випробувань на нашу долю. Питання вічної молодості відкрите, питання еліксиру життя відкрите. І я дуже хочу, і я прагну, щоб якомога більше людей будуть здоровими, щасливими, довгоживучими, з якісним життям, зі спокійним життям. В нашій перемозі